В ніч на 22 червня у декількох місцях у Дніпрі з'явилися бігборди та листівки під назвою «Нелюди міста». Там персональні дані людей, яких нібито впіймали на розкраданні комунальної власності – ліфтів, люків та сміттєвих баків. Розмістили борди біля місць проживання правопорушників. В день деякі конструкції вже обдерли, а борд на вулиці Робочій намагалися замалювати. Проте патрульні поліцейські не дали цього зробити, викликали на місце слідчу групу для подальшого розгляду ситуації. Автор так званих бордів ганьби невідомий. Рекламні конструкції, на яких розмістили ганебні написи, знаходяться у власності приватних фірм. Голова Дніпра Борис Філатов написав пост у Фейсбуці, де заявив про те, що міська влада до цього не причетна. Офіційно заявляю, що ні міський голова, ні відділ реклами міськвиконкому не мають відношення до оприлюднення персональних даних громадян. Я побачив, що щось не повинно відбуватися. А що саме? Ну, от я вважаю, що так просто чоловік не може закращувати. Тому зупинилися, реагують, визначили на оперативну групу, яка буде давати вже юридичну кваліфікацію тому, що відбувало. Я навіть не знаю, хто це там повісив, і який люк там, хто де украв. Я ні з якими люками, нігде ніхто не встановлював. Фотографію оцю робили в райотделі, коли мене з гаража забирали на встановлення, ну, типу, личність.